Ти як вас звати? Не хочеться мені про це і згадувати, і говорити чесно. Ну, ми з Криму почнемо. Дівчата сказали, що ви з Криму переїхали. Так. Як вас звати? Марія Васильівна. Марія Васильівна, ви кримчатка корінна? Ні, я там просто працювала досить довго. Майже все моє свідоме життя то пройшло там. Ось, ну, а потім вже. А жили в Сімферополі? Жила в Сімферополі весь час. І звідти ви в 14-му переїхали? Ні, звідти я вже переїхала сюди в 17-му році тільки. Ой, Боже, і вам 3 роки довелося жити отам, в тій анексі, в окупації? Ну, так. Так це сьогодні називається. Окупація. Там зараз живуть моя дочка моя з дитиною. І так що вийшло так, що вони зразу не виїхали, а потім... А потім уже залишились там. Ви наважилися, в 17-му наважилися сюди переїхати, так? Да? Бачите, я, скажімо, сама-то родом з Львівщини. Дитячі роки прийшли там, навчалась там. Ну, а потім уже переїхала я в Крим тоді, коли Крим був приєднаний до України. От, 54-му, так? Да? Угу. Ось, ну і так, скажімо, то спочатку я думала, що то буде там рік-два, а потім затягнулося, і до 17-го року я вже була там. І тут ви пережили нову окупацію, виявляється. Ось, я з нашими дівчатами говорила, каже, я вже двічі дитина війни, бо я пам'ятаю війну Другу світову. Ось це 39-го року народження, так що багато моментів я пам'ятаю із цього. Ну, а тепер я попала і пізнала, що таке війна в зрілі роки. Так, важко. Важко було зараз. Ну, а Крим? Що ми можемо про нього сказати? Так уже так вийшло. Чому так вийшло? То ну, я думаю, розберемося, Марія Васильовна. А ви, от дівчата сказали, що ви досить багато спілкувалися і доводили щось, доводили, мали сміливість доводити оркам цим щось своє. Про що у вас були розмови? Як вони виникали взагалі? Вони просто виникали, коли вони заходили, хлопці, ви хто? Наші. Кажу, наші – це хто? Наші. Кажу, то наші є війська українські, є російські, є польські, є які. Ви хто? Наші. Кажу, ну я зрозуміла вас, бо вони не можуть сказати ні українські, ні російські, а наші. Ну, що про них говорити? Скажімо, якщо так, об'єктивно, то, скажімо, коли вони прийшли, бо вони двічі приходили, то було, перші були більш лояльні, вони сказали, ми якийсь час тут будемо, потім нас будуть міняти, можете не хвилюватись, ніхто вас не зачепить, ніхто вам нічого поганого не зробить, ми отак. Ну, що ми могли сказати їм? Говорили просто, скажімо, що, як. Ну, то ті, коли перші прийшли, то вони спокійно. Ми отам будемо, прийшли, перевірили всі кімнати, де що є. Кажу, для чого це, з якою метою. Ну, щоб десь щось не було зайвих речей і десь щось... якихось непорозумінь потім, то ми повинні все перевірити. Заходили в кожну кімнату, дивились, що і потім у нас з ними не виникало, ми тільки могли говорити, бо вони і кілька днів були в нашому домі. Там жили, там
вели свою роботу, як вони казали. Спостерігали, передавали, чи що там ще було, то вже отаке. Ось, але більше, якщо вони йшли, то казали, можете закритись. Якщо не можете закривати на ніч, ми не прийдемо. А вже приходили тоді, коли їм треба було. А вже коли друга хвиля, друга то було через кілька днів, десь не були, мабуть, днів. Три, може, чотири, бо, знаєте, інформації ніякої ми і втратили навіть дні, коли який. Бо абсолютно ж ні радіо, ні телебачення, ні якихось відомостей не було, тому важко сказати. А вже коли другі прийшли, вони пішли, через день-два зійшла інша група, їх вже було більше. Уже в різних районах Ірпеня, там вони застави були свої, коли проходили люди, вони, ну так, могли запитати, десь ви куди йдете? Кажу, йду в Атаку. Ну ладно. І більше я. А коли вони прийшли в будинок, знову перевірка. Такі вже перевірки робили поки. Двері вибивали, якщо люди поїхали, їх нема. Ми повинні перевірити все. Ну, перевіряйте. Всі двері були відкриті. Громихали тут добре. Вікна побиті, двері відкриті. І вхідні корпуси, і в кожну квартиру. Так що то було весело. Марія Васильівна, не скажете національно, ви можете виділити, хто це були? Кавказці, азіати? Ну, були, серед них були і такі, скажімо, не слов'янського походження. Хоч то, може, в якійсь мірі умовно, ну, але було і так. Можете сказати, що якісь групи були лояльніші, а якісь... Ну, це друга група була більш... Що? Відчували себе господарями, нагрішими. Бо коли питаю, що кажу, чого ви вибиваєте двері, жінка з дитини не була. А раз беремо собі, зайдіть ви, жінщина, зайдіть у свою квартиру. Отаким образом. Ну, а коли вони тут заходили, то ми з ними знову говорили, кажу, що знову перевірка, знову буде. Ну, і от вони вже там почали. Тут у вас вилі, да, я там вилі, а хто вилі? Буде такий же, який вилі. В якій формі? Буде такий же, який вилі. Річ така же, як і ваша. Наших здесь не було. Значить, не було ваших. І поки ми з ним отак говоримо, то другий підійшов. А знаєш, наш, такі були наші здесь. Хоча вже люди до цього були. Ну, є люди різні, по-різному настроєні. Ну, то вони говорили так от. То стріляють наші, а то ваші. І вони, от, якщо не українці, там, якщо не хохливі, там стріляли, вони розрушають. Ну, а потім, я кажу, так, хто стріляв? А там вийшло вже потім розповідали, що там було неузгодження. Вони послали дві групи різними дорогами. Одні прийшли раніше, другі прийшли пізніше. І отак, і потім виходило. Ну таке, а розмова там була. Один із них, ну такий, зрозуміло, що то, не знаю хто, в народі казали кадировці, чи були там кадировці, чи хтось інший. Ну, то, от в Криму ми вже не вели порядок. Я вже не витримала, кажу, хлопці, ви о чому? Говорю, я в Криму працювала много лет. Говорю, у нас ніколи ніяких осложнений не було, ніяких претензій не було. Взагалі ми жили мирно, нормально. О чому ви зараз?
зрозуміло. Раз я звідти і отак, то вже далі. От у вас около Верховного Совета там твориться таке. Я говорю, а що там твориться? Люди виходять на Майдани, висловлюють свої думки, хочуть покращити своє становище, кажуть, там ніхто не стріляє, там ніхто нікого не арештовує. Люди виходять і говорять те, що вони, ще їх болить зараз. Ну, тут націоналізм, тут, як вони якось він іще назвав, вже не знаю. Ребята, от я наслушалися так. Ну, потім другий підійшов. Ладно, пішли. Не любили вони цих речей слухати, ну а мені що мені втрачати? І їм протиставити було нічого. Ну, а що вони можуть протиставити? Бо навели порядок. Там порядок був і до цього. Кажу, там не було ніколи ніяких столкновень, нічого не було. Ну, так, ну, скажімо, якихось вимог, там, чогось не було такого, щоб там, скажімо, чи погроз, чи щось вони не висловлювали. Марія Васильовна, а в побутовому плані холодно, не опалювалося нічого. Як ви виживали? Ну, нормальна температура в нас була 6-8 градусів. Бо вікна побиті, двері повибивали. Гуляй, вітер, скільки тобі хочеться. Все, що в нас, одіяла, які були, все, що було, то все було на мені. А вже коли замерзаю, одягаюся, виходжу, йду по вулицях. Обійшла всі округи, а тут дивилась все це. Ну що, зараз воно вже, сьогодні то такого жалюгідного вигляду вже нема, бо вже прибрали, а це все. А зразу то був жах. Дехто з місцевих людей, то, скажімо, проходило один чоловік, і якось так ми стали близькими, йдеш навіть на другій вулиці, десь там всі вітаються, всі, ну, ніби близькі і рідні. І один каже, ну все, варі, терпіння нет. І ота розруха, він говорить, виїхати, каже, я не міг. Мати лежача, каже, вона сказала, не поїду нікуди. Хвора, каже, я виїхати не міг. Ну то переживав тільки що. Каже, не переживайте, бо відбудують. Ірпінь відбудують. Це ж не якесь малесеньке село, тільки хат можна перенести кудись. Ну, то таке, так, скажімо, що страх. Ви знаєте, мабуть, психіка людська встановлена так, що ну, такі кризові хвилини, не думаєш про це. І якось мобілізуєшся на те, що буде нормально. Ну, дай Бог. Ну, так би воно було. Ну, але, чесно кажучи, не вірилась до останнього, думаєте, невже люди 21 століття не можуть домовитись і якось вирішити це питання більш-менш, ну, скажімо, без менших втрат. Ну і коли прийшла війна, важко було і зрозуміти, і важко було до цього звикнути. Ну, а тепер важче перебудуватися. Бо ввечері закриваю всі вікна до сьогоднішнього дня. Ніби чекаєш, а раптом щось там не так вийде. Ну, а не так. Будемо думати, що таки має вийти так, як ми хочемо. Так, як ми хочемо. Спасибі вам велике. Так, це хто ви є? «Укрінформ» і газета «День». Два видання, ми просто разом приїхали. Дуже важко тим, хто не бачив, зрозуміти, які сили. Ви, вибачаюсь, сказали, що 39-го року, а коли у вас день народження? Незабаром.
незабаром. Я до чого, тобто ви ще за Польщі народилася? Я тоже на Польщі була. 18 вересня 39-го був захід. То вже, як у нас сказали, на Львівщині перші совєти прийшли. То 39-й рік, а я в червні народжена, 6 червня. Да, я щось питав, тобто ще до заходу перших совєтів туди ви народились, да? Ну, якби. Ну так. От там навіть розрізняють, то за перших совєтів було і за других совєтів було. Я так, історію то... просто за фахом одразу мені цікаво стало. В тій державі народились, да, пережили війну ту, це, як ви сказали, другу війну. Переживаєте. Дай Бог буде все. Ясно, то їх порівнювати важко. І неможливо. Ото, по суті, різні війни. І, ну, скажімо, технічні засоби, і все це. Потім по-різному це відбувалося. Бо там у нас війна, то йшло військо, йшли машини, там і все. І тоді евакуація була, але ми її не такою, скажімо, не так відчували. Я більше вже відчувала після воєнного періоду. А війна, то наступали німці. Ну, то вони просто, скажімо, пам'ятаю, вони базувалися у нашому селі, німці. З якого району? Бродівський район. Броди, так? Да. Ну то там як було? Вступили німці в село. Ну, вони вибрали хати, де вони, якось в них був час. Ну то, скажімо, я пам'ятаю їх такими, як в касті якісь, я потім співставляла з тим, що розказували вчителі. Те, що відбувалося в Східній Україні, і там справді жорстоко розправлялись. У нас цього не було. Вони наступали, вони зупинились, там йшла підготовка. Мої діти, вони нас катали на машині, пригощали шоколадом, консервами. Отаке там було навіть важко зрозуміти. А чому? Вже потім я це розуміла. А вже потім, коли вони повертались, ну вони пройшли, пішли, вони йшли ж на світ. І досить швидко вони довго не затримувались. А вже потім, коли назад йшли, ну то вони ще швидше йшли, бо їх вже гнали. Ну то деякі картини отакі. Ну а сьогодні, коли тебе тут бахкало, ну, могло бути і 5, і 10 хвилин один за другим. Бах, через воду, бах, знову до Божа, коли воно закінчиться. Або дивиться, якісь перерви, 5, 10 чи 15 хвилин знову починається. Ну, і з нашого будинку, по-моєму, може стріляти, бо вони були там, тільки не жили, але Бог його знає. На різних поверхах жили, я не знаю цього, тому говорити не можу, але оці обстріли, то страшні. Страшні, бо вийти не можна було. Отак з під'їзду виходиш, щоб там приготувати їжу чи щось. Тільки я двері відкрила, бах уже. Вистріли. То я хлопці кажу, це що, за нами полюють? Десь отак підійти до вогню, щось поправити, стоїть там, щоб приготувати їжу. То кілька разів, тільки підходиш туди, бабах, тікаєш назад підвал. Це набагато страшніше. Скажімо, вночі заснула, бабах, тобі задрижало все в будинку. Думаю, ну що, вставати, кудись тікати чи щось. Поки роздумую, знову бабах, дивлюсь, червоне полум'я в мене на стіні. Думаю, ну все, то попали. І десь чи снаряд, чи щось в мою квартиру. Ну тут уже вставати треба, бо полихає вогонь. Ну, але вийшла,
Значить, я це йду в кімнату, вікна цілі. Зайшла в кухню, вікно ціле. А якраз снаряд, будинок через дорогу. Дорога вузька, і будинок біля, там зірвалося, і той будинок горить, і отой вогонь через вікно мені в квартиру мою. Ну, я вже походила, походила, ну що, лягати спати треба далі. Ці постріли. Ну, каже, страшно було чи не страшно було? Мені важко навіть сказати, бо іноді то був шок. Коли побачила вогонь, то тут вже думаю, треба швидко вставати, бо не встигнеш вийти, вибратися з будинку. Ну, то... Бо як трусане, так що... Чуєш, думаю, ну, отак, то вже поруч з нашим будинком. Ну, ось там справді ті снаряди летіли поруч з будинком, з одного боку, з другого боку. А зараз люди повертаються до цього часу, дивляться в квартирах, там щось підвели якісь. Ну, отак. Там десь в квартирі залишили. Ну, і люди бояться на якось заходять, то вже бояться дивитися, що ж там. Спасибі вам за розповідь таку. Забудеться. Ну, вона не забудеться, але просто воно вже відходить. Вже. Сьогодні можна говорити, сміятися. Отой шок проходить. Отаке. От